Чотири партії, що формують уряд Нідерландів, не змогли дійти згоди щодо міграції, тож деякі з них вирішили вийти зі складу коаліції. Прем'єр Марк Рютте, який хотів обмежити потік мігрантів до країни, взяв на себе відповідальність за ситуацію, подав заяву про відставку Кабінету міністрів королю Вілему Олександру, що означає відставка коаліційного уряду для парламенту і країни загалом. Далі в сюжеті. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте зустрівся з королем Вілемом Олександром, щоб обговорити тимчасовий кабінет міністрів. Його правоцентристська коаліція, що складається з чотирьох партій, розпалась. Каменем спотикання стало питання, як зупинити потік нелегальних мігрантів до країни. Народна партія Рютте, а також рух Християнсько-демократичний заклик хотіли жорсткіших заходів контролю над міграцією. Але проти цього категорично виступав лівоцентристський християнський Союз та Демократи 66. Рютте казав, що країна може приймати не більше ніж 200 мігрантів на місяць, бо наявні центри вже переповнені. Поштовхом для розпаду коаліції стала його пропозиція обмежити в'їзд до Нідерландів членам сімей мігрантів із зон бойових дій. Для мене це сюрприз. Я не очікував. Гадаю, це сумно. Це погано для стабільності країни, бо в нас і так уже було багато виборів. Думаю, його час майже скінчився. Він хороший прем'єр, але йому не вистачає бачення. Його дії трохи запізнілі. Відставка коаліційного уряду означає, що парламент найімовірніше буде розпущено, а нідерландці візьмуть участь у загальних виборах. Як очікують, вони відбудуться в листопаді. 56-річний Рютте перебуває у владі з 2010 року, тобто найдовше серед прем'єр-міністрів Нідерландів. Він каже, що планує балотуватись на п'ятий термін. Однак перед цим проконсультується зі своєю партією. Аналітики зазначають, що рішення про відставку коаліції може зіграти прем'єр на руку. Тепер він зможе залучити на свій бік більше правих виборців.